Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні бандероль з Аліекспреса. Тут у нас по всім даним должні бути Bluetooth-наушники. Зараз з вами подивимося, що ж нам там прислали наші дорогі китайці з Аліекспресу. Товарна упаковка. Контактний жовтий скотч. Упаковка. Ну і самі наушники. В інтернеті вони. Все вони в інтернеті. Називається RF. Мікрон F9 Bluetooth наушники V5.0 9D стерео безпровідні. Ціна їх була за $7.64. Були куплені на аукціоні. На аукціоні на AliExpress. Ось такий ось дешевенький. Так, дешевенький у нас упаковка. Звичайно упаковується пластикову таку. Ось такі невеличкі. Не знаю, чи в мене зараз вийде їх підключити. Так, ну давайте мануальчик. Wireless Headrest. Headset. F9 Instruction. TS-5.0. 5.1.10.5.1. Так, є QR-ки коди у нас тут для сканування. Ну, здесь ось, кстати, характеристики у нас. По емузі там 5-6 часов грає. Стандарт 650 Гц. Акумулятор у нас 50 мАч батарейки. Температура -10, -55. Характеристики. Так, як у нас там лишить перпечатку пальця походу. Ну, в принципі, ось таке. Подивимося саму коробочку. От вона у нас. А, прозрачна. Прозрачна. Беремо у нас нашу цю пленку. Така ось у нас коробочка прозрачна, повинна бути індикація заряду. Ось такі Bluetooth наушники. О, де говорить. А, да, працює під натискання, прикольно. Тільки це, якщо воно прийде, що постійно мигається, мені кажеться. Да, виключаються і включаються від. Натиску просто. Просто прижупалися, включилися. Так. Тут напис лівий, правий. Лівий, правий є на наушниках. О. Загорілась індикація, кстати, 96%. О. 96%. На тому у нас вже згорить індикація. Коробочка доволі така важка. Так, у нас в захисному є два виходи. Out і вход. Out виход. Можна використовувати Powerman походу. Так. Там у нас тут іде в комплектації ще до даних наушників. Обичний мікро-USB. Ну, побудь вже, звісно, Type-C. А чогось ще мікро-USB. Ну, там, в принципі, було видно. Так. І запасні бірюші, можна так їх назвати, запасні резинки для наушників. Ось так у нас горить режим ожидання. Вже у нас там, кстати, 94%, 93% показує. Тільки не розумію, це показує, чи не заряджається, чи не розряджається.
Вот, он говорит, что заряжается, це говорит, что чи не заряжается, чи заряжается. Ну, факт в тому, что индикация працює. Ось. Наушники працюють. Саме цікаве. Ну, пробую мені з'єднати з моїм. Телефон, включу на телефоні Bluetooth. Зараз раді цікавості побачимо, що у нас там висвітиться. Smart Filter 360. Так, чай ти наушники. Вам відповідно працює два рази. Так, шукаю я, знайшли матері телефона і F9, да? F9 у нас тут, да, F9, то есть так і відображається, F9, нажимаємо. Так, активний уровень заряду показує у нас 80%. І перевіримо, чи працюють у нас дані наушники. Так, перевіряємо. Так, в принципі, він цей наушник робить. Угу, сенсорне, кстати, сенсорне управління. Да, сенсорне управління, навіть все включення, все моє відео. Нажимаю на сенсор. Це, мабуть, кстати, буде не дуже удобно. Бачите, де? Відкрити. Відкрити, де? Да, робить синхронно, роблять два наушника. Управляється другим. Да, управляється з двох наушників. Цікаво, чи буде. Можна тільки включати, виключати громкості. Громкості не зробити не можна. Тільки на цьому. Можна підключити телефон. Ну, наушники, в принципі, працюють. Думаю, будуть працювати добре. Ось така у нас коробочка. Що у мене якісь написи є, ніяких написів немає. Щоб у нас, як говориться, ніякого бренду не. Ось зарядка, пішла зарядка другого. Показує 92. У нас тільки 92% зарядки. Який акумулятор, я не знаю. Ну, на цьому наше відео будемо завершувати. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі, запитуйте, ссылки на даний в описі. Переходьте, замовляйте, мої силочки. Всім до побачення.